Вперше у нічний час на Прикарпатті відбулися масштабні спеціальні навчання. Близько сотні професійних рятувальників з 20 областей України разом з іноземними інструкторами вчилися ліквідовувати наслідки складних дорожніх аварій у темну пору доби. Як усе відбувалося, бачила Ольга Рега. Один із епізодів навчань – машина перекинулася на дах, а всередині – дорослі та дитина, які потребують допомоги. За легендою, у нас дві особи знаходяться всередині. Це водій з зажатими ногами в педалях і дитина в дитячому кріслі. Короткий інструктаж і рятувальники беруться до роботи, фіксують автомобіль, щоб уникнути подальшого руху. Оскільки всередині машини є потерпілі, рятувальникам нагадують правила до медичної допомоги. Акуратненько. Якщо ми працюємо з пацієнтом в свідомості, перше, що ми робимо, ми благаємо його не рухатись, тому що в нього може бути травма хребта. Також рятувальники відпрацьовують дії у разі аварії з лобовим зіткненням, з боковим ударом автомобіля та потраплянням легковика під причіп вантажівки. Відпрацьовували навички рятувальників як професійні співробітники ДСНС, так і пожежники-добровольці. Пан Матіас – німець за походженням, але вже багато років мешкає в українському селі і є членом добровільної рятувальної команди. Гамо – крута організація, професійні, дуже компетентні інструктори. Тут різні варіанти по після аварії, як люди із машини рятувати, як робити. І вищий рівень. Мені дуже подобається і дуже корисний для нас. Раніше такі навчання проводили у світлу пору доби, у темряві вперше. Так як наша служба працює 24/7, ось і особовий склад виконує свої обов'язки в будь-якій пору доби або пору року, ось тому це був цікавий досвід і такий захід не проводився ще, ну, взагалі навіть ніде в Європі. Тобто ми були його започатківцем, ну так, започаткували його. Участь у навчаннях також узяли курсанти вищих навчальних закладів ДСНС та представники добровільних пожежних підрозділів із Прикарпаття. Зізнаються, для них було багато нового. Відпрацювали участь на двох модулях. Це при боковому зіткненні та при ДТП зіткненні з фурою. Чесно, багато чого нового для нашого училища. Саме для курсантів це вперше такі масштабні навчання. Дізналися набагато більше про тонкощі та нюанси проведення аварійно-рятувальних робіт при ДТП та отримали нову практику при роботі з аварійно-рятувальним обладнанням. Рятувальники наводять невтішну статистику. Щороку на дорогах України гинуть понад 3 тисячі людей, а щодоби травмується більше 90. Ольга Рега, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, 5 канал. Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністерці Естонії Кай Калас за озброєння, що передали естонці для України. Йдеться про всі гаубиці 122-го та 155-го калібру, які були наявні в Естонії. Зустріч двох лідерів відбулася сьогодні у Житомирській області. Президент наголосив, що всі наші партнери мають бути рішучими та максимально швидкими у постачанні обіцяної допомоги. Окрім цього, Зеленський подякував Естонії за допомогу у лікуванні, реабілітації та протезуванні українських військових. Також Зеленський та Калас обговорили політичну взаємодію та подальший рух України до статусу повномасштабного члена у Євросоюзі та НАТО. Зі свого боку, Кая Калас акцентувала, що допомагати Україні з озброєнням, боєприпасами та навчанням військових потрібно доти, доки ми не здобудемо перемогу у цій війні. Володимир Зеленський нагородив гостю орденом князя Ярослава Мудрого 2-го ступеня за особисті заслуги, зміцнення українсько-естонського співробітництва та підтримку суверенітету України. Ми встигли обговорити увесь спектр питань, які мають значення саме зараз і в першу чергу наші можливості на передовій. Важливо, щоб усі наші партнери зараз були максимально рішучими, що важливо, я хотів би підкреслити, максимально швидкими в постачанні обіцяної допомоги, а особливо зброї. Як ви правильно зазначили, свобода має подолати тиранію. Це наше спільне завдання і наш фокус номер один. Саме тому я запропонувала Європейському Союзу спільну закупівлю артилерійських снарядів для України, щоб відправити їх безпосередньо. Рішення ухвалили в березні, і зараз нам потрібно переконатися, що воно буде належним чином виконане. Ми віримо у вашу перемогу. Ми віримо в Україну, яка процвітатиме з ліберальною демократією, вільною ринковою економікою
та належністю до євроатлантичної спільноти. Ваша боротьба, ваші жертви чітко показали, що шлях до миру – це усунення сірих зон у європейській безпеці. Задля миру у Європі нам потрібна Україна у Європейському Союзі й у НАТО. І це також посил спільної декларації, яку ми щойно підписали. Після зустрічі з Володимиром Зеленським прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас відвідала Бучу. На побачення вона відреагувала у Твіттері. Свідчення звірств Росії у Бучі – це нагадування, що є боротьба за свободу та є боротьба за справедливість. Україна має виграти обидві. Гостя також додала, що вони готові допомогти Україні у цій боротьбі. За словами прем'єрки, не повинно бути безкарності та імунітету за злочини Росії. Давати зброю та артилерійські боєприпаси Україні закликав глава МЗС України. Дмитро Кулеба нині перебуває у Люксембурзі на Раді міністрів закордонних справ. Він заявив, що від темпів та обсягів надання залежить безпека Європи. Та спершу необхідно забезпечити визначальну перевагу нашої держави над Росією. Серед потреб України – навчання українських пілотів на F-16 та західна бойова авіація, а також розбудова логістичних та ремонтних хабів та розвиток спільної політики оборони. Утім, основними проханнями нашої держави залишається зброя та боєприпаси. Майже два тижні тому Рада ЄС виділила 1 мільярд євро на закупівлю. Частину з них візьмуть із запасів ЄС, а решту придбають у європейських заводів в Польщі, Німеччині та Франції. Попри те, що кошти вже виділені, євроспільнота і досі не може домовитися про контракти. We know Ukraine needs ammunition and missiles. Ми знаємо про потреби України щодо зброї та боєприпасів задля захисту своєї території. Не йдеться про те, що обидві країни хочуть припинити протистояння. Навпаки, Росія хоче продовжувати війну, а Україна повинна і далі оборонятися від неї. Ми всі прагнемо миру, але найбільше цього хочуть українці. І поки він не настане, ми підтримуватимемо Україну. І саме вона повинна встановлювати правила і казати про мирний план. Адже українці сидять під бомбами і бороняться від російського ворога, а не Китай чи Бразилія, які висувають свої пропозиції. Ми будемо і надалі з Україною, надаючи їй те, що ми можемо. Я думаю, що ми повинні прискорити спільну закупівлю боєприпасів і робити це з урахуванням тих потреб України. Зараз ми повинні подолати всі бюрократичні перепони в Брюсселі з цього питання. Звісно, ми дуже чекаємо можливого весняного наступу. І Україна потребує всілякої підтримки за цих обставин. Чехія, Польща та Словаччина виступили за надання Україні гарантій безпеки ще до того, як вона вступить до НАТО. Там зазначають, що це потрібно зробити одразу після війни, щоб унеможливити нову агресію. Про це йдеться в спільній статті на Foreign Affairs прем'єрів трьох країн. Вони закликають НАТО та на найближчому саміті у Вільнюсі чітко окреслити шлях України до Альянсу, коли і якщо Київ захоче, і коли для цього будуть виконані певні умови. На їхню думку, якщо Україна до вступу не отримає гарантії безпеки, то в країні не буде ніяких інвестицій і сталого відновлення, якщо вона не буде здатна захистити себе від майбутньої агресії. Китай поважає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність усіх країн колишніх учасниць Радянського Союзу. З такою заявою виступило китайське МЗС після скандального інтерв'ю свого посла у Франції. Пекін вважає, що деякі медіа неправильно інтерпретують його позицію щодо українського питання і сіють розбрат між Китаєм та іншими державами. Після розпаду Радянського Союзу Китай був однією з перших країн, яка встановила дипломатичні відносини з відповідними державами. Від моменту їх встановлення Китай завжди дотримувався принципів взаємоповаги і рівності, щоб розвинути дружні двосторонні відносини і співпрацю. Китайська сторона поважає статус країн як суверенних держав після розпаду Радянського Союзу. Україна – повноправний член ООН, а її учасницею може стати тільки суверенна держава. Відповідно до цілей і принципів статуту ООН і 5 принципів мирного співіснування, Китай встановив і розвиває міцні міждержавні відносини з Україною.